Довго запрягали, швидко їдуть. Цього тижня звільнили кармани часумської землі Анатолія Жука та головного комунальника міста директора КП «Сумижитло» Андрія Лагутіна. Ще під одним посадовцем, він поки працює в архітектурній царині, кажуть, ось-ось виб'ють крісло. За що ж звільняють та кого попереджують? Далі розкаже Олена Адаменко. Анатолій Жук уже не директор. Не керує департаментом містобудування та земельних відносин із 14 квітня. Розпорядження, каже Мерсум, видав саме такою датою. Чому є підстави? Підписане мною розпорядження про його звільнення за одноразове порушення, грубе порушення виконавчої дисципліни і своїх обов'язків. За підписання містобудівних умов торговому центру «Епіцентр» другої черги. За словами очільника СУМ, підписувати умови обмеження забудовникам мав головний архітектор, а не Анатолій Жук. По-друге, стверджує, нібито після підписання цих документів місто втратило можливість взяти з епіцентру 1 мільйон гривень пайових внесків. Мінімум вони 1 мільйон би могли б надати, якби цього не відбулося. Вони на 1 мільйон зробили аби робіт по встановленню тротуарів, там відновлення тротуарів та доріг ремонту. От, або вони на рахунок міської ради поклали ці кошти для того, щоб ми це зробили. Я не знаю, які там тіньові відносини у кого з ними були, але город від цього нічого не має. У Анатолія Жука своя правда. Звинувачення відкидає, на підпис мав повноваження. На той час саме Володимир Биков знаходився на лікарняному. І я, як керівник відповідного структурного підрозділу, не мав права відмовити компанії «Епіцентр» у видачі таких умов обмеження. Бо, відповідно, вони сплатили через 2 години після того, як відбувся аукціон, сплатили за земельні ділянки 1 мільйон гривень. А от просити у забудовника ще додатковий 1 мільйон після аукціону, за його словами, порушення закону. Тому такі звинувачення на свою адресу буде оскаржувати у суді. Більш того, розпорядження мера видано, коли Анатолій Жук на лікарняному. Але в суд піде і з іншим. Погрожує навіть прокуратурою. Мовляв, незаконні звільнення в міській раді вже стали традицією. Як приклад, наводять винесення йому догани, звільнення начальника управління комайна Василя Щербака та заступника начальника департаменту інфраструктури Євгена Дамова. Всі ці розпорядження були скасовані за рішенням суду. Я впевнений, що прокуратура надасть правову оцінку. Я не хочу сьогодні розголошувати всі ті переговори, які відбуваються на даний час. Але я знаю, що вони дуже занепокоєні такою практикою в Сумській міській раді. Та поки Анатолій Жук готує позов до суду, 17 квітня у Сумах почали говорити і про нібито звільнення його заступника, головного архітектора міста Володимира Бикова. Тож питаємо у мера, чутки чи правда? Той заявив, поки чутки. Та є зауваження до роботи зодчого. А от директора комунального підприємства «Сумижитло» вже звільнив. Він не хоче виконувати свої обов'язки. І від цього страждають сьогодні саме підприємство, сьогодні страждає від цього і громада міста, не виконується замовлення, дуже багато скарг. Тому нами також прийнято рішення про звільнення цього керівника. Розпорядження вже підписано. Розпорядження підписано також 14 числа. Андрій Лагутін нам повідомив, про звільнення чув, документа не бачив. У мене є заперечення з цього приводу. Ну, що я можу зробити? Вийду з лікарняного і будемо розбиратися. Я в розпорядженні не розписувався. Ну, я ж обов'язаний звірити документам. Я буду в суд подав по першій догані. Там вона взагалі, він її придумав сам. Тож не виняток, що й дане звільнення може бути відбите в суді. Принаймні, якщо порівнювати це зі спортом, нині рахунок 3-0 на користь звільнених чиновників мерії. Олена Адаменко, Наталка Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.